Життя в умовах карантину в соціальному ролику Гліба Макея та Станіслава Губкіна зображується трохи песимістично. Пара йде на пікнік у костюмах хімзахисту. Проте навіть це не врятувало їх від зараження вірусом. Автори проекту кажуть, спеціально обрали меседж, який не втратить актуальності і після карантину. Задумка була ролика більше показати, що не стоїть виходити на вулицю в даний момент, тому що це доволі опасно, якщо ви не будете нарушать правил карантина, то вы, возможно, спасете чью-то жизнь. Я уверен, что многие из нас, мы не знали раньше, как правильно мыть руки, пока не пришла проблема, данная с коронавирусом COVID-19. Он будет актуален, этот сюжет, и дальше, потому что он будет напоминать людям, кто что мы прошли. Зйомки відбувалися на житловому масиві Фрунзенському близько 3-4 годин. Резервні костюми хімзахисту позичили у військових медиків. Герої ролику розповідають, в екіпіровці було важко дихати та пересуватися. Люди реагували по-різному. Хтось підтримував, а хтось лякався. Фотографії більше розказують якусь лавсторію в умовах карантину. Тобто це тримання за руки у рукавичках і поцілунки через протигаз. А ось відеоряд про те, що не треба панікувати. Ти можеш вдягнути костюм хімзахисту і просто не помити руки, потягнути їх до обличчя і все, ти інфікований. Одна знайома розповідає, що її сусідка помила її двері, її коляску, її дитини хлорним розчином. Тобто ну, це у дитини викличе алергію, але сусідка сказала, що дитина просто виживе. Тому. Тобто цей ролик – це меседж того, що треба на загрозу відповідати саме тими засобами, які необхідні. Люди вже втомилися від паніки і серйозності. Вони хотіли би подивитись дещо гарно і, можливо, щось із юмором. Ну что, идем? Думаешь, стоит? Ну а почему нет? Мы будем в защите. Автори проекту кажуть, результатом задоволені, адже люди залишають чимало відгуків та поширюють проект у соцмережах. Планують створити ще декілька соціальних роликів, спрямованих на свідомість людей. Давайте придержуватися мер предосторожності і просто не панікувати, тому що вроді би всі люди шутять, але в то же время люди панікують. Паніка ні к чому не приводить. Давайте просто думати головою, і все у нас з вами буде круто. Друзі, всім желаю, щоб всі були здорові, берегіть себе. Самое главное, берегите старшее поколение, и все будет круто. Владислав Яценко, Олександр Наумов, новини 9 каналу.